Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. 22 травня оприлюднено законодавчий акт, яким для громадян України вводиться безвізовий режим з Євросоюзом. Відповідний документ опублікували в офіційному журналі ЄС. Регламент набуде чинності на 20-й день після його опублікування. Нагадаємо, рішення про скасування віз для українців до Євросоюзу було підписано в Страсбурзі 17 травня 2017 року головою Європарламенту Антоніо Таяні і представником головуючої в ЄС Мальти. Затока до курортного сезону готова. Попри минулі негаразди, наразі курорт може приймати гостей з усієї країни. Крім того, розробляється стратегічний план розвитку затоки як провідного національного курорту. Здається, все було б добре, але мешканців відтепер турбує питання об'єднання громад, ініційоване білгород-дністровською владою. Можливо, об'єднання викликало серйозні невдоволення в людей. Подробиці в сюжеті. Це Затока – відомий курорт в Одеській області. Цього року місцева влада серйозно налаштована розвивати його як курорт національного рівня. Для цього вже розробляють механізми та стратегічний план дій. Навіть створили спеціальну робочу групу. Мешканці вважають, у них в Затоці має бути не гірше, аніж за кордоном. Тому на збори селищної ради багато питань піднімали з розвитку інфраструктури, яка б цікавила і залучала молодь. Приїжджали із проєктного бюро люди, які мають опит у створенні от цих стратегічних планов в целом, в комплексе. То есть это уже, конечно, специалисты, которых мы хотим привлечь тоже. Вот сейчас вот это будет задача нашей рабочей группе какую-то свою изюминку придумать для нашего курорта. То есть вот свое видение. Знаете, как еще поговорка? Одна голова хорошо, а несколько голов еще лучше. И сегодня поселковый совет выделил приличную сумму, потому я сейчас не помню, по-моему, 22 миллиона, да? 22 миллиона для развития поселка. И поэтому хочется видеть нашу Затоку не хуже тех курортов, которые за рубежом. Наразі перед мешканцями Затоки постали питання об'єднання громад. Влада Білгород-Дністровського стала ініціатором об'єднання із Затокою. Мешканці курорту категорично проти цього. Люди вважають свій населений пункт самодостатнім і не хочуть бути від когось залежними. Ми не хочемо, ми люди, пусть нас услышат, пусть нас увидят, но мы этого не хотим. Пусть они немножко подумают не только о себе, то, что они себе решили, или, может быть, там кто-то выше. Мы решаем громада, и мы, по-моему, все проголосовали проти вот этого соединения. Мешканці Затоки також впевнені, у випадку об'єднання з Білгород-Дністровським вони тільки втратять. Адже всі надходження в бюджет Затоки в такому випадку підуть до міста, і в результаті Затока отримує значно менше на свій розвиток, аніж зараз. А ось Білгород буде тільки в плюсах. Ви слышали, що всі ті гроші, які будуть поступати, а тих же зборів, а тих же налогів, будуть розпределені хто? Непосередньо голова того об'єднання, хто? А об'єднання, хто буде? Город. Звісно, хто буде вносити свою лепту в розвиття міста, а не Затоки. Представники Білгород-Дністровського на збори не з'явились. Тож, як розвиватимуться події з об'єднанням, покаже майбутнє. Але мешканці Затоки запевняють, здаватися наміру не мають. Олена Логінова, Роман Прийоміхов, «Факти». «Укрзалізниця» запускає додатковий швидкий поїзд «Інтерсіті Плюс» Київ-Одеса-Київ. Про це повідомляє прес-служба відомства. Він курсуватиме з 16 червня по 31 серпня щодня. З Одеси поїзд відправиться о 15:06 та прибуде до Києва о 22:06. По дорозі він робитиме короткі зупинки у Вапнярці, Жмеринці, Вінниці та Козятині. Назад «Інтерсіті Плюс» забере пасажирів зі столичного вокзалу о 6:11 і привезе їх до нашого міста о 13:11, зупиняючись на тих же станціях. Попри те, що видобуток риби за останній рік зріс більш на 20%, грошей до державного бюджету риболовство стало приносити менше. Вина цьому – дешевизна карасів, яких в останній час в області побільшало. Про це на апаратній нараді в облдержадміністрації заявив начальник управління Державного агентства рибного господарства Сергій Юрчук. Через недостатнє фінансування стало неможливим поновлювати природний фонд водних ресурсів, додав чиновник. До того ж, він закликав владу привести до вимог закону ситуацію з орендою державних малих ставків та водосховищ, в яких приватні особи ловлять рибу. На сьогоднішній день плата за ресурс не встановлена вкрай низькій
зовсім низька ставка спрямована на карася і на великі об'єми. Просимо Державне агентство рибного господарства переглядати це питання. На цьому наголошую. На цю пропозицію голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов запропонував не спішити підіймати ставки, а зайнятися більш ефективним менеджментом. Ранок понеділка розпочався із повідомлення про замінування аеропорту. Дзвінок надійшов до поліції близько 9 ранку. З обох терміналів аеропорту терміново евакуювали всіх людей – пасажирів та персонал. Вибухотехніки перевіряли будівлю та прилеглу територію протягом 2 годин. За розкладом вильотів цей час не було, проте встигли приземлитися 2 літаки. Пасажирів з них не випускали, поки перевірка не закінчилася. Вибухівки не знайшли. Вночі 22 травня в парку імені Горького сталася бійка між молодими людьми. Як повідомили в прес-службі патрульної поліції, близько 1:00 ночі в парку стався конфлікт між компаніями, які там відпочивали. Згодом конфлікт переріс у бійку. Коли поліція прибула на місце, дехто з фігурантів бійки потребував медичної допомоги. У хлопця виявили проникаюче ножове поранення в області нирки. Потерпілий 19-річний чоловік на місці отримав допомогу медиків, після чого його доправили до клініки. Поліція затримала 25-річного хлопця, який завдав каліцтво потерпілому. Ще один конфлікт із поножовщиною стався в одному з нічних клубів Одеси. Там зарізали чоловіка. Словесний конфлікт набрав обертів, і один з учасників дістав ножа. Посеред танцювальної зали чоловік кілька разів вдарив опонента в грудну клітку, від чого той впав, знепритомнівши. Очевидці зателефонували 103, а винуватий з трагедії блискавично зробив ноги. Про це повідомляє прес-центр поліції. Карета швидкої допомоги, яка приїхала за викликом, везла потерпілого до лікарні. Проте медики не встигли нічого зробити. Від величезної втрати крові 27-річний чоловік помер ще по дорозі до медзакладу. Правоохоронцям вдалося спіймати 36-річного злочинця по гарячих слідах. Проти нього порушили кримінальну справу за статтею «Вмисне вбивство». У Одесі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю 2 легкових автомобілів – ВАЗ та Лексус. Аварія трапилася на перетині Французького бульвару та вулиці Довженка. Жигулі зеленого кольору врізалися у Лексус золотистого кольору. Внаслідок аварії проїзд ускладнений в обидві сторони. В Одесі знайшли тіло 17-річної студентки місцевого вишу Тетяни Маснюк із множинними травмами, яка минулого вівторка вийшла зі свого гуртожитку та зникла безвісти. За підозрою в жорстокому вбивстві правоохоронці затримали таксиста, який її вказав на місце злочину. Слідство розглядає кілька мотивів вбивства, в тому числі пограбування. При цьому затриманого перевіряють на причетність до інших аналогічних злочинів. Також голова Головного управління Нацполіції в Одеській області Дмитро Головін зазначив, що зараз відомо тільки, що затриманий таксист служби Яндекс.Таксі, який підвозив дівчину в той вечір. В поліції є всі підозри припускати, що це не перший злочин таксиста. Ведуться слідчі дії. До інших тем. Реформатори освітньої галузі нашої держави намагаються перейти з системи школи знань, таку назву обрали для середньої освіти, до школи компетентності 21 століття. А вона, в свою чергу, включатиме і знання, і уміння, і цінності. Для цього треба перепідготувати вчителів протягом поточного року. І вже в 2018 навчальному році з 1 вересня з'явиться перший повністю оновлений перший клас. А викладатимуть нову навчальну програму будуть вчителі, які пройдуть перепідготовку за новими стандартами на нових підручниках. Весь наступний навчальний рік буде присвячений цій перепідготовці. Буде, по-перше, визначено 100 пілотних шкіл по Україні, в тому числі будуть і в Одеській області пілотні школи, де будуть апробувати новий державний стандарт. Той стандарт, який буде вже по всій Україні запроваджений з 18-19 навчального року. А ще нам треба перепідготувати 22 тисячі вчителів, які візьмуть перший клас у 18-19 навчальному році. За новою програмою освіти діти навчатимуться в школі 12 років. З 1 по 4 клас – навчальна школа.
З 5 по 9 клас – обрана освіта. А вже після 9 класу в Міністерстві освіти прийшли до висновку – не вистачає 2 років. Тому обрали рішення навчати на 1 рік більше, ніж у минулому. Тому в цілому учень, який вступить до школи з 18 року, отримуватиме знання 12 років. Останні 3 роки в школі будуть зорієнтовані на профільні предмети. Наприклад, учень випускних класів намагається поглиблено вивчати хімію, фізику, біологію. Тоді більшість навчального часу він приділятиме цим предметам, а історію України, культуру та всесвітню історію він вивчатиме за допомогою короткого курсу «Історія України» у контексті всесвітньої історії. Чи навпаки, учень має намір удосконалити гуманітарні предмети, але йому необхідно залишитися людиною з широким світоглядом. Тоді для нього пропонується інтегрований курс хімії, фізики, біології, де не приділятимуться великої уваги вузькопрофільній фізиці, але учень отримує цілісну наукову картину світу. Ви не вчите купу термінів, там циклопентан-пергідрофенантренове ядро для гуманітарія. Але ви вмієте прочитати свій аналіз крові, розумієте, що таке роль еритроцитів, лейкоцитів. Тобто іде мова про цілісну наукову картину світу. То зараз відбувається така штука. 25 предметів одночасно для 10-11 класу. В результаті діти йдуть в репетиторство, не відвідують школу і готуються поза школою до ЗНО. Це неправильно. Під час навчального часу вони повинні отримати більшу кількість годин на ті предмети, які вони обирають за своїм профілем, і готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання і вчити те, що їм буде потрібно для продовження їхньої освіти. Більше 3,5 мільйонів гривень на будівництво сільської школи. Голова Одеської облдержадміністрації придбав землю та дім в селі Ставрове Окнянського району Одеської області та прописався там. Каже, зробив це зі шляхетних міркувань, аби 3 мільйони 732 тисячі гривень його податків пішли на будівництво школи в селі, де він прописався. Наразі дітям Ставрого доводиться навчатися в жахливих умовах. Тепер, після поповнення бюджету району таким оригінальним способом, справа за депутатами районної ради, каже Степанов. Я принял решение зарегистрироваться в Одесской области вот через такой способ. На прошлой неделе заплатил налоги. Почему Окнянский район? Ну, потому что там на одном из аппаратных совещаний мы рассматривали вопрос образования. Окнянский район находится в числе последних по сдаче ЗНО. Там достаточно такая тяжелая ситуация. У селі Ставрове голова облдержадміністрації зареєструвався у будинку площею 55 квадратних метрів. Біля будинку також є 17 соток землі. Медицина ніколи не стоїть на місці, а постійно рухається вперед. Все завдяки новим дослідженням, медичним експериментам та за допомогою нових матеріалів. Те, що здавалося неймовірним 20 років тому, сьогодні стало цілком можливим. А для того, аби сучасному лікарю бути поінформованим про останні методи лікування, необхідно постійно займатися удосконаленням свого досвіду, розвиватися, як кажуть, бути в темі. Іноді дізнаватися останні розробки доказової медицини тільки з міжнародних наукових видань недостатньо. До роботи, яка зацікавила, виникають питання, які не можна нікому поставити. І відповідь на них зручніше отримати під час живого діалогу. Тому для медиків організовують міжнародні конференції, куди приїжджають їх колеги – науковці зі своїми доповідями. Зараз проводиться конференція совместно Одеського національного медичного університету і Научно-исследовательского института травматології та ортопедії. Проводить її Асоціація спортивної травми. Представители со всей Украины к нам приехали и с нескольких стран Европы, ведущие специалисты по малоинвазивной хирургии. Сегодня эта отрасль медицинской науки развивается динамично благодаря привлечению инноваций инженерной мысли, благодаря компьютерным технологиям. Завдяки прориву інвазійного напрямку сьогодні стало можливим проводити великий спектр хірургічних втручань при лікуванні суглобів, навіть хрящових ділянок, без великих розрізів шкіри і тканин. Существують сучасні технології, це стволові мезенхімальні клітки, які також вот з допомогою методик ендоскопічних можна вводити
стволовые клетки, которые дифференцируются в направлении хондрогенеза, и затем гелиновый хрящ уже совершенно по-другому восстанавливается. Это действительно современные технологии. Це будущее, це розвиття нашої медицини. Великою популярністю методи малоінвазійної хірургії користуються у лікуванні травм, пов'язаних з великим спортом. Спортсмени-професіонали часто отримують травми ортопедичного характеру, одночасно мають потребу у швидкому відновленні для нових спортивних досягнень. Ми повинні при відновленні спортивної травми, як можна раніше чоловіка, щоб він міг займатися спортом, раз, і, во-вторых, щоб у нього запас прочності по нагрузкам був в два рази вищий, ніж при звичайних травмах. Олімпійський лікар Роберт Шмигельський – спортивний хірург-ортопед з Польщі. 25 років він оперує колінний, гомілковостопний та тазостегновий суглоби. У мене є 4 лекції, буду читати. Я несколько лет тому назад я сделал такое там анатомическое исследование связок в коленном суставе. Это может не очень интересно для всех, но связки – это самые главные структуры, которые повреждаются в коленном суставе. Передняя крестовидная связка будет где-то 7 миллионов раз оперирована в мире. Атанас Андреєв, хірург з Болгарії, у ході конференції поділився своїм досвідом у галузі донорського транспорту. Моя ідея це в тому, що коли ми делаем новый орган, мы не должны затрагивать другие части голена, которые затрагивая, когда мы их затрагиваем, дают другие негативные результати. Завдяки новим методам у галузі транспорту донорських сухожиль лікарам-науковці з Австралії вдалося провести унікальну операцію. Завдяки її живий донор батько віддав частину своїх сухожиль для вживлення їх рідному синові, який отримав спортивну травму. На сьогодні вже проведено 200 вдалих подібних операцій. У таких напрямках науковці бачать майбутнє ортопедичної хірургії. Олена Попіль, Роман Прийомихов, «Факти». На честь 25-ї річниці турецько-українських відносин в Одесі відбувся святковий концерт. Провести його саме тут було вирішено через побратимство Одеси та Стамбула. Про музичне святкування та результат такої дружби – відкриття Стамбульського парку – дивіться в сюжеті. Представники України та Туреччини мали можливість не лише обговорити на дипломатичному рівні важливі питання, а й оцінити гарну етнічну музику, насолодитися сплітінням милозвуччя струн, клавіш та духових інструментів. Я дуже проникнувся музикою, вона прекрасна. На жаль, далеко не всі знають про те, що існує османська народна музика та османські композитори. Така музика має значення для Одеси також, адже історія наших культурних відносин сягає століть. Відносини між країнами – дуже крихка та тендітна річ. Один неправильний взмах палички диригента однієї з країн – і дружба закінчиться. Проте українці і турки, навпаки, впевнено будують теплі дружні відносини з року в рік. Символом дружби між Стамбулом та Одесою стане відкриття Стамбульського парку вже наступного тижня. Я хочу запросити всіх жителів міста на його відкриття. Цей парк має велике значення, адже саме місто Одеса є для нас символікою багатолітньої дружби. Для Стамбула цей парк став найглобальнішим закордонним проєктом. І те, що його будують в Одесі, свідчить про серйозність та силу турецько-українських відносин. А святковий концерт до їхнього 25-річчя навряд чи буде останнім і продовжить приємну традицію і надалі. Валентин Блях, Ольга Міщук, Борис Мисливцев, «Факти». У мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго.